На суд за звинуваченням у держзраді журналіст Моровицький не з'явився. Його не привіз конвой, тому засідання вкотре відклали. Цього разу на засіданні були присутні всі три адвокати-захисники, проте не було самого обвинувачуваного. Суддя пояснила, чому звинувачений не в судовій залі. Повідомляємо, що 24.11.2017 року доставити підсудних до Корольовського районного суду міста Житомира не представляється за можливе у зв'язку з тим, що особовий склад роти конвойної служби Головного управління національної поліції в Житомирській області залучений до відпрацювання по забезпеченню охорони публічного порядку на території міста Новоград-Волинський. Прошу з порозумінням поставитися до виникли ситуації. І сторона захисту, і сторона обвинувачення погодили, що за відсутності обвинувачуваного продовжувати суд неможливо. Крім того, адвокати повідомили, що будуть знову клопотати про зміну запобіжного заходу Василю Муровицькому. Прошу примінити дану ситуацію положення уголовно-процесуального закону касательно уважительної неявки нашого позащитника і перевести розслідування справи. Я думаю, що буде стояти подальше питання щодо зміни йому запобіжного заходу. Адвокати Василя Муровицького дивувалися неможливості привести його до зали суду. Сторона обвинувачення ситуацію не коментувала. Надано не лише тільки сьогодні відповідне повідомлення суду про неможливість доставити. Проте хотів звернути увагу, що коли потреба було доставити Муровицького до апеляційного суду, коли розглядав питання щодо визначення підсудності, Муровицький був доставлений до суду за 15 хвилин з місця ВС. Чому сьогодні? Ну, це питання більше, я думаю, що сторона обвинувачення може повідомити, чому саме конвой не зміг доставити сьогодні Муровицького до суду. Попереднє засідання переносили через наявку адвокатів захисту. Наступне засідання у справі Василя Муровицького призначили на 20 грудня. Світлана Самілик, Роман Прокопенко, телеканал СК1.